Урбанізація, від латинського «urbanus» – міський, витончений. Процес підвищення ролі міст в розвитку суспільства, збільшення кількості міського населення відносно сільського. Як ви гадаєте, що спільного у Сінгапура, Дубаї, Амстердаму, Барселони, багатьох інших міст Європи та світу і у Вознесенська, що на Миколаївщині? Вони всі долучилися до проєкту Smart City, тобто «Розумне місто», що активно реалізує Організація Об'єднаних Націй. Долучилися в різний час, але саме Вознесенськ став першим українським серед 50 європейських міст, які сьогодні отримують міжнародну допомогу для здобуття статусу Smart City. На початку листопада у Вознесенську приймали групу експертів, котрі почали консультаційну роботу з муніципальними і громадськими структурами міста, для якого цей проєкт дуже важливий. Очікування в першу чергу. З одного боку, початок цього проєкту – це вже як наслідок нашої досить активної діяльності і на рівні держави, і на регіональному рівні щодо запровадження смарт-технологій в забезпеченні достойного проживання громадян. А як очікування, це результат участі в даному проєкті. Ви чули, що тут є такими учасниками, як Сінгапур, Дубай, і я впевнений, тому що нам є що взяти в цих містах, вони пішли далеко вперед. А навіщо придумувати велосипед, якщо вже хтось на ньому давно їздить? Тим більше, що експертна комісія пообіцяла вознесенцям не просто рекомендації, а навіть певну стратегію подальшого розвитку міста. Хоча більшість гостей не те, що у Вознесенську, в Україні ніколи не були. Тим не менш, попередні враження у них доволі позитивні. Можна сказати, що перше враження є від першої зустрічі з мером, від того, що ми вже побачили. Я можу сказати, що наші очікування не були вже такими високими, і ми були приємно здивовані тим, що ми побачили, що почули, що так же багато відбувається. Тобто так можу сказати, що перші враження є, і вони дуже позитивні. Перший раз побувала в вересні, і це було на запрошення проєкту, який виконується ПРООН за фінансової підтримки Європейського Союзу, і він направлений на сталий розвиток міст. Були залучені деякі міста, і була дійсно позитивна вражена тим, що побачила, тим, що відбувається. Кожен з гостей – фахівець у певній сфері, важливі для міського розвитку. Рекомендації, що розроблять гості, здебільшого універсальні, але планують також сформулювати певні поради, актуальні саме для Вознесенська і його сучасних умов. Я, власне, є координатором проєкту об'єднаних розумних міст. Я працюю в економічній комісії для Європи, яка є агенцією Організації Об'єднаних Націй. І разом з іншими 17 ментами ми працюємо з містами, які були номіновані. Зокрема, місто Вознесенськ було номіновано Міністерством регіонального розвитку для того, щоб прийняти участь в проєкті. Ми будемо створювати профіль, анкети ту міста у відповідності до ключових показників виконання. І потім дивитися, як вони виконуються і як вони можуть бути об'єднані з цілями сталого розвитку. Це перший візит в Україну, але багато років працював на Організацію Об'єднаних Націй і, зокрема, працював над питанням підготовки оцих ключових індикаторів діяльності. Є досвід роботи в багатьох великих містах, таких як Дубай, Сінгапур. Є досвід роботи з маленькими містами, зокрема в Швейцарії. В складі нашої команди є людина, яка вже працювала в Україні, є певний досвід роботи з Україною. Він раніше працював в Європейському банку реконструкції та розвитку. Тобто ми маємо певний досвід досвідчених людей в нашій команді. Тут для того, щоб міста Вознесенська була можливість скористатися моїм досвідом. Свого часу працював на Європейський банк реконструкції розвитку, який фінансував багато проєктів в Україні. Для того, щоб проговорити питання щодо фінансування тих проєктів, над якими зараз замислюється місто Вознесенська. А досвід інших міст Європи і світу, котрі вже взяли або сьогодні беруть участь в проєкті Smart City, стане доступним для нового учасника. Проєкт, він передбачає і так звані платформи обміну досвіду.
І, звичайно, ми налаштовані на те, що не тільки ми показуємо якісь свої речі і досліджуємо виключно в своєму такому вузькому обмеженому просторі міста Вознесенська, а для нас дуже важливо побачити, як розвиваються міста в інших країнах з різними ступенями розвитку самих країн, економічного розвитку, я маю на увазі, і взагалі в розвитку демократії в тому числі. Ми зацікавлені дізнатись, як працюють маленькі та середні міста. Ми хотіли дізнатись, як це побудовано, як це відбувається тут безпосередньо в місті, і після того, як ми отримаємо інформацію, надати певні рекомендації. Вознесенську отримує користь від цього аналізу, від наших рекомендацій. І, зокрема, ми бачимо, що в результаті такої співпраці буде покращення життя людей. Як наголошує міський голова Вознесенська, поняття розумного міста набагато ширше суто технічних можливостей. І смарт – це не винятково використання сучасних технологій, це взагалі розумне управління і з використанням технологій в тому числі. Ми взяли декілька напрямків – це безпечне місто, це розумна медицина і розумний транспорт. Далі немає обмежень. Найбільш показовим символом реалізації цих принципів стало запровадження картки Вознесенця. Вона систематизує облік пацієнтів, які звертаються до лікарів, допомагає пільговикам економити на проїзді в міському транспорті і водночас отримати об'єктивні дані про кількість тих, хто скористався пільгою. І що дуже цікаво і для нас показово, що цей процес дуже активно війшов бізнес міста. І ту саму картку Вознесенця вже близько 10 таких активних гравців в сфері послуг, в сфері торгівлі війшли, які будуть використовувати активну картку Вознесенця. Це підтверджує те, що це вдалий проект, тому що коли є влада, місто, мається на увазі влада, громада і бізнес, і цей трикутник замкнувся, то це означає, що цей проект буде працювати. Від Вознесенської громади з гостями спілкувалися керівники муніципальних та громадських підприємств і організацій. Про активність та впливовість громадянського суспільства у цьому місті ми вже розповідали. Зараз можемо навести додаткові приклади. До речі, недержавні структури та їх значення є одним з ключових факторів для міжнародних організацій у виборі кандидата для участі в проєкті Smart City та в багатьох інших програмах, покликаних допомогти всебічному розвитку України і, зокрема, її регіонів. Один з важливих елементів розумного міста, котрим прагне стати Вознесенськ – ефективне використання коштів та усіх інших ресурсів, в тому числі енергетичних. До цієї справи Вознесенську підходять дуже серйозно. Ось, наприклад, спортивний комплекс, що складається з басейну та низки спеціалізованих залів, тренажерного для занять греко-римською боротьбою. Будівля величенька, і для її опалення, для забезпечення циркуляції чистої води у басейні, необхідна чітка система. І вона є. Наприклад, для підігріву води та опалення застосовуються різні джерела енергії. Більш дешева електрична вночі та газова вдень. Паралельно використовуються теплові насоси, на даху встановлені сонячні батареї. Навіть от зараз ми плануємо злив води, то зараз його плануємо злити так, щоб зекономити 12 тисяч гривень, ну, навіть на зливі води. Ну, тобто шукаємо варіанти, як зекономити. Зав спорудою Юрій Васильович, він придумав воду з душових, яка йде збирати, фільтрувати і таким чином поливати в газони, які, ви бачите, в прекрасному зараз стані до сих пір знаходяться. І от за 4 місяці 800 тонн води зекономили чисто на цій фільтрації води. І, як кажуть, досконалість не має меж. Начебто все зроблено для економії, але зупинятися не хочуть. Ось недавно були перемовини на рахунок такого теплового акумулятора, що, можливо, не стоїть нам докуповувати, скажімо так, деталі до колекторів сонячних, а можливо, треба отакий тепловий акумулятор, який вночі б нагрівався, а вдень видавав би. Взимку це було б набагато ефективніше, наприклад, чи сонячні колектори влітку. Ну, є, звичайно, можливості, багато можливостей, щоб розвиватися далі.
досвід інших міст, та й власний довів вознесенцям, що в першу чергу необхідно реалізувати ті проекти, котрі за відносно невеликих капіталовкладень дають швидкий і помітний результат. Це заміна системи освітлення, самих теплопроводів, труб. Вони бажано, щоб вони були попередньо ізольовані вже фабрично, тоді вони дають великий ефект збереження тепла. У нас по тій самій лікарні ми за три останніх роки поміняли всю систему зовнішньої подачі тепла, повністю всю. І ви зараз от взимку, якщо до нас приїдете, ви не побачите ніде зеленої трави, ніде оцих полос чистих від снігу по всій території лікарні, тому що ми замінили все. Відео з висоти пташиного польоту підтверджує і той факт, що якісним дахам у Вознесенську приділяють особливу увагу. Протягом вже понад 10 років у місті діє програма енергоменеджменту і енергомоніторингу, постійне відстежування стану муніципальних об'єктів, температури в приміщеннях тощо. Пошуком та реалізацією перспективних проєктів разом з мером займається міська агенція економічного розвитку, долучаються і громадські організації. Показовим прикладом підвищення рівня енергоефективності мав би стати дошкільний навчальний заклад «Дзвіночок», найбільший у місті дитсадок. Тут виховуються 222 юні вознесенці. Цього року здійснили капітальний ремонт, замінили дах, встановили понад 130 вікон. Капітальний ремонт будівлі, заміна вікон, дверей і даху закладу сьогодні привело до того, що у нас садочки дуже тепло, затишно, всім затишно, і малечі, і нам, працівникам закладу. Але і у таких, здавалося б, абсолютно позитивних перетворень трапляються несподівані наслідки. Температура всередині 24, деяких приміщеннях навіть більше, ніж 24 градуси. Це ненормально. Теж дитина повинна рости при температурі, виховуватися при температурі близько 20 градусів. Плюс 4 градуси – це десятки кубів газу, це тисячі, десятки тисяч гривень. Тобто, попри вкладені в утеплення будівлі кошти, реальної економії одразу досягти не вдалося. Наразі найбільшим і доволі амбітним проєктом є план з термомодернізації двох будівель Вознесенської лікарні. Її статус – центральна районна, але найбільше заклад залежить саме від міського бюджету. Проєкт виконується на умовах співфінансування містом – не менше 20% і Європейським Союзом. Загалом запланована сума понад 800 тисяч євро. На базі цього проєкту, починаючи від проєктних робіт і далі вже сама процедура проведення безпосередньо робіт, вона нас багато чого вчить. Ми дуже багато знаємо новинок, які фактично для нас зараз є звичайними речами, а раніше ми над ними навіть не задумувалися. І запрошую всіх, хто живе поряд Вознесенська, хто в Вознесенську живе, приїхати подивитися, як проводяться роботи за стандартами Євросоюзу, який має бути утеплювач, які мають бути вікна, якого вони мають бути стандарту. Сьогодні Вознесенськ, попри те, що вже зроблено доволі багато, лише починає шлях в проєкті Smart City. Цікаво буде за цим спостерігати. І ми обов'язково розповімо вам про новини, адже такий досвід варто буде застосувати і у вашому місті.